Так, я хочу зняти блог, а ну подожди. Тільки що в інтернеті я знайшов дуже класну тачку, маздульку, з спойлером. 2003 рік, 2,3 в неї мотор. Того я так подумав, що вона 2003 рік. Короче, дуже крута пушечка, і хочу поїхати на неї подивитись. Паші запропонував, може йому теж цікаво, може він собі захоче таку машину, подивимося. Но їдемо, короче, дивитись на маздульку. This is the pride of the fame. Договорився я з хазяїном про те, що ми приїдемо подивитись машину. Так що план дійствий такий, що я зараз їду за Пашою, він закінчує свою роботу, сідаємо в машинку і під'їжджаємо до, на адрес цього власника Мазди. Подивимося, він каже, що там гнилі пороги в неї до вим'яни, і ще десь, по-моєму, на одному крилі теж якесь є пошкодження. Але реально, я знаю, що ціна на таку машину, ну, не маленька, тому що це не Mazda дізельний мотор, типу, з пробігом 400 тисяч, а так, як він каже, 200 тисяч пробіга, Маздочка 2,3 бензинчик, це ж мотор, який їздить 600 тисяч, бляха, то, в принципі, ця машина може бути, ну, реально в почеті, вона може бути стоїти дорожче, так що їдемо дивитись. Їхати нам аж на правий берег, десь 15 кілометрів. Стою я зараз на галереї Каскаді. Не дуже сильно я люблю це перехрестя, тому що тут якось непонятно. Ми зараз їдемо прямо, потім стоїмо, ждемо, потім пропускаємо, потім повертаємо. Коротше, якихось мільярд лишніх непонятних движень. Не люблю я це, але маємо те, що маємо. Слава Богу, з пробочками, ну, типа, тут зараз не все жорстко, нормально, можна їхати. Так що побачимо зараз. Хочу подивитись вже на маздульку. В Щецині почалась сама стандартна і стабільна і притаманна погода для Щецина. Сіро, похмуро, дощик, слякоть, коротше, все понятно. Нормальна щецинська погода. Надіюсь, я зараз не розчаруюсь. Бо буває так, дивишся на картинках в інтернеті одну, короче, інформацію, щасливий, крута тачка, приїжджаєш, а там галімий корч. І так само може бути повністю аналогічна ситуація. Типу дивишся, хтось кривими руками пофоткав, негарно, машина, кажеться, стрьомна на фотках, а коли приїжджаєш, бачиш реально нормальна, хороша, класна пушка. Того, я надіюсь, ми зараз не розчаруємося, а реально побачимо нормальну маздьонську, нормальну Мазду. Подивимося, може ми купимо, може Паші купимо машину, бо він зараз без машинки. Якщо вона буде достойна, то було б непогано. Може купимо на перепродажу, бо вона реально стоїть, мені здається, більше, ця машина. Подивимося. Надіюсь, ми не розчаруємося. Ще мене сильно цікавило, коротше, питання з пшегльондом і убезпеченням. Я коли переписувався з власником машини, я питаюсь його, чи, типу, страховка дійсна, чи все нормально. Він пише, на рок. Я питаюсь, чи вона, типу, не розкинута там на такі складки, типу, як на частини не розділена страховка. Він мені ще раз пише, на рок. Я ще якесь запитання по поводу страховки даю. Мені ще раз власник пише на рок. Коротше, реально він в шоці. Я задаю йому кучу питань, він мені просто одним і тим самим відповідає на рок. Тому що тут в Польщі є така тема, що вони якось розбивають, коротше, страховку просто на якусь велику кількість, ну там на 4, наприклад, рати, або там, я не знаю, на 2 мінімум. Розбивають, щоб менше платити було цю суму таку за страховку. І ти, коли купляєш машину от з такою страховкою, то виходить, що вона вроді важна на рок, но проплачена вона просто там буває на 2 місяці, допустим. Того я перепитуюсь, задаю мільйон йому запитань, а він, мабуть, аж біситься і каже, на рок, не знаю. Надіюсь, що там все проплачено, і якщо реально машина з страховкою, страховка там стоїть тільки пів суми машини, то це дуже круто, якщо страховка там справді дійсна. Надіюсь, що так і воно й буде. Не люблю, коли машину продає не власник машини, тому що
Торгуватись якось важко, бо він каже, це машина кузена. Торгуватись важко, бо він не знає, скільки може людина скинути максимально ціни. Плюс, теж тупо того, що починаються якісь різні, типу, мутки. Коли людина їздить на автомобілі, то вона знає, тут я робив то, тут то, тут то. А коли просто коріш перепродає машину там якогось друга, брата, свата, кума, то получається туповато трошки, що він взагалі не в курсі, я не знаю, що тут робили. А, це було роблено, а, ну, понятно. Коротше, йому просто пофіг, йому аби зробити свою роботу. І цей чоловік, з яким я розмовляв, він сказав, що, по-моєму, це теж машина його якогось брата, там двоюрідного чи що, кузена, і він там по ній сильно деталів не знає, але каже, вроді він аж 7 років на ній їздив. Тобто трошки мінімальний нюанс, який мені не дуже подобається. А так ми зараз їдемо, Пашу зараз десь зустрінемо і поїдемо вже, коротше, до цього хазяїна машини. 5 минуток і тут Пашулька вже підсуєтився, тільки цей чорт без маски. Ти що без маски, бо? Здорово, що там, пошел? Їдемо дивитись на тачілу чи ні? Їдемо, подивимося Паш... на цю бомбу. Вопросик є, гля. Мені навігатор показує, що треба об'їжджати от тудою, того, що там теж ще один кирпіч знак за мостом. Я не знаю, ну якась одна машинка сюдою звідти виїхала і поїхала. Я не знаю, но навігатор показує, що треба тупо об'їжджати кругом піздяками. Не можемо, бо ремонт. Тебе не пропустить. Хто не пропустить? А, тут? Там далі шламбаун, і він тільки автобуси пропускає. Тобто їдемо сюди? Так. Да. Так точно. Як сьогодні день в тебе, Вікторович, розказуй. Нормально, обичний день настроїться. Да? Ну окей. Ну що, погнали, коротше. Ми під'їхали до Маздьонсіка. Зараз будемо дивитися на її стан. І що, я покажу зараз на камеру, що це за пушечка. Надіюсь, вона не буде супер жорстким корчом. Але, бляха, я вже звідси бачу цей чорний поріг, навірно, що там жопа. Ну, зараз подивимося. Але загальний вигляд. Ой-ой-ой, ні-ні-ні, вона жорстко гнила, бляха. Вона візуально круто по спортику смотриться. Реально по спортику. І тут, походу, максимальна комплектація. Бо, що, бо є, коротше... Ці омивачки фар, всередині кожа, типа. Але вона тупо згнила ця машина. Всередині кожа там і екранчик, і всі діла, типа. Не й до максималочки комплектейшн, але вона тупо по покрасочці гнила. Її просто треба, бляха, переробляти. А ця капуня серйозна. А що? Чого того, що от жопа віддулась краска. Тут жопа просто. Просто. Срака Срачевська. А ще що? А лєве, ще лєве крило. Вот тут ще щось. Що тут Ой, тут взагалі прогнило. Тупо прогнило. Жовтим скотчем заліпили, а тут прогнило. Жорстко. Паш, глянь. Да, диви. Агу! Шесть. Да, вона бідненька вся гнила. Жалко. Да, рано я дуже порадувався, конечно, бляха. Що ти скажеш, Пашон? Жопа. Слабо виглядає, слабо. Страшно, що друг страшно, що вона гниле, бо це ще можна направити. Але в Польщі це ну, не дуже великий смисл. В Україні ще нормально це направити. Це тут теж на зараз є знайомі, які цим займаються. Да? Але може великий бути суми все одно. Да, це дуже багато може прийдеться просто вложити в цю машину, і вона може бути просто вже застаренька для таких вложень. Ну, блін, ну це жесть, якщо вона реально в хорошому стані, якщо вона реально просто живенька,
в стані технічному, то так жалко, що машина просто пропадає, згниває вообще в хлам метал, при тому, що вона реально, ну, типа, може бути класна в технічці і можеш їздити ще 20 років. Оце обідно. Ми її пофоткаємо, я покажу цьому колегові, скільки це буде коштувати. Якщо воно себе оправдає, то принаймні, якщо ходова хороша, то можна все-таки брати. Скинути ціну? Нормально скинути ціну. Залежить, скільки буде коштувати цей ремонт, так, троєчка, по-любому. Коротше, зараз буду дзвонити до власника, може ми попробуємо проїхатись на ній. Треба. А знає пан на самоходах чи ні? Ні? Бо я слышу, якийсь дзвінь два рази і хтось стрикнело тут. Закрино тут двері просто. Мотор робить нерівномірно. І це, а на нейтралочці погазуєш, Паш? Я там нейтралочку включив, щоб ти дав трошки газку. Пошов в впечатлюхи про тачку. Нічого такого. Хорошо їде, тільки то, що ходова, щось стукає, але нам не хочуть її сильно показувати, бо кажуть, що українці зараз не дуже купляють машини, багато дуже дивляться. І зараз є коронавірус, він не хоче з нами багато кататися, щоб ми там все лапали. Нам не дав за руль сісти. Дуже кіпішний чувак. І ще від мене коментарі. Коротше, ця пушка, машинка, ми стояли, дивилися. І в кінці він бачить, якийсь типу, не в настроєнні, і цей чувак дуже нерозговорчивий. Я попросив, а можемо типу, проїхатись? Типа, коротше, підгоріла дупа, почав кричати, що ти або купляєш, або йди нафіг звідси. Ви всі українці, коротше, дивитесь машини, ніхрена не купляєте, хочете тут купити машину за 1000 злотих? Коротше, почав кричати, наробив кіпішу, все-таки психанув, посадив нас машину по жилому, коротше, райончику, тут де, бляха, люди, діти, ходять, навалював, я не знаю, там кілометрів 70 чи скільки, просто валив між машинами безбожно, давав гамна цій машині, коротше, сильно збішений чоловік, не знаю, або щось дома в сім'ї не виходить, або його реально напрягають вже якісь такі покупателі, як ми. А я пояснюю, що, а як ми можемо машину купити, не попробувавши і не знаючи, скільки будуть коштувати ремонти і як вона їде. Ну, він, коротше, слухати нічого не хотів, а його реально харять українці. І це дуже печально, того, що таке з ним спілкування вийшло, що це ви тільки так приїжджаєте, купляєте. А я йому кажу, що, ну, я думаю, що це всі так роблять. Спочатку дивляться, а потім купляють машину. На що він сказав, ти забрав в мене тільки мій час. Во время коронавірусу треба машину просто приїжджати і купляти. А не тупо дивитись на неї, їхати, поснімати відосики, прокататись і поїхати додому. Тобто, люди, знайте. Від цього чоловіка, власника Мазди, вам нове завдання. Коли ви приїжджаєте дивитись на машину, ви зразу купляєте і їздите. Ну, а потім вже все остальне. Це, типу, такий новий лайфхак від польського продавця машин. Сам скинув нам ціну зразу, 600 злотих зразу вже скинув. Хоча він по-любому знає, що там ходова вбита, мотор нерівно робить, обороти скачуть. Але такі зі старту, все, 3 забираю. За 2 не захотів. Ну, каже, ви тільки дивитесь, траля-ля. Я кажу, то нам ж треба знати, скільки стоїть ремонт. А він каже, ну все, за 3 скидаю, тобі забираю. Я кажу, за 2 він. Ні, за 3 забирай, хадре. Там, якби він сказав, навіть, давай, за 2 забирай. Це стрьомний варіант того, що там навіть мотор странненько робить. Мотор робить, ду-ду-ду-ду-ду-ду, тинь, щось стрільнуло там всередині, не знаю, в стороні рівня ГРМ. Коротше, там мотор робить нерівно, ходова, походу, розваляна. Бо він коли навалював, там все щось гупає непонятно, коротше. І взагалі чувак якийсь психований, стрьомний. І я думав, що він нас, коротше, бити буде, якщо чесно. Бо ми коли сіли в машину, то було просто дуже стрьомно, що він так валив, що я думав, ми зараз когось зіб'ємо або в якусь машину довбанемося, якщо чесно. Але за 2000 на стройку викинути сідушки, пойдет мішки возити. Ну, за 2000 там дуже жирний салон, даже там всередині просто жирнючий, кожаний неушатаний салон. Його на запчасті продати більше, можна заробити, напевно, що. Ну, на Україну вивезти на запчасті, тут буде солідні бабки.
Добре, коротше, з Маздулькою нічого не вийшло, так що, як я і говорив, буває картинка класна, машина, коротше, не сама найкраща, і так само буває наоборот, що картинки, фотки стрьомні, а машина попадається хороша. Так що, ну нічого, всім гарного вечора, надіємося, ми ще знайдемо достойну машинку. А, Паша, коротше, дякую тобі за підтримку, що ти сьогодні зі мною вийшов і подивився на цю Маздульку. Все, нема за що, будемо ще дивитися. Бо цікаво якусь підібрати хорошу машину, недорогу, але можна в роках, можна в кілометражі, лиш би була хороша, а людина, бач, не захотіла нам показати свою машину і не продасть вона її. Коротше, дуже злий чоловік, але нічого. Всім гарного дня, всім хороших тачок, хороших покупок, фарту і масті, і всього самого найкращого. I be going hard on my day off like it's game 7 of the playoffs. I cannot lay off, I do not play soft. Hard to the end, put my heart on the line 'cause I know I'ma win. Ain't no stopping us, I ain't trying to be popular.